тема. Збираєшся собі щось робити? Звісно. Точно. Как относишься к татуировкам? Я себе не собираюсь бить татуировки, а так это мне все равно пиздит. Ну а в плане отношений хорошо, плохо, отношения, негативно, если позитивно, идет татуировка, пассивно? Если человек идет татуировка, то почему бы и нет? Позитивно відносить татуировок, подобається дуже. Ну, для себе б вже не зробила, бо вік вже не дозволяє. І взагалі мені не подобається. Особливо, якщо вони красиві, шикарні, креативні. Я вважаю, що можна. В мірі розумно. Що я думаю о татуировках? Я покоління прошлого, і тому ми відносились к этому как-то не так. Татуировки в основному делали у нас те, которые выходили из мест заключения свободы. А сейчас молодежь – это новое поколение. И какие они тату делают – это их проблемы. Главное, чтобы они были правильные, а не так, что написали японские иероглифы, а потом оказалось «возьми меня», я уже отморозилась. Вот. Поэтому все нужно делать в пределах разумного. Вот и все. Так что мое отношение и не так, и не сяк. Скорее всего, что да, но только по меркому. Как относишься до татуирования? Добре. Точно? Так. Ей, привіт, парень, як ти відносишся до татуювань? Ну нічого, це нормальна тема. Люди забуваються татушками і за те, що вони знають, для чого це їм треба. Воно йде, як, ну, можна сказати, прикраса для людини. Але деякі люди відносяться до цього дуже погано, кажуть, це зачем це все, типа. Якось отак, коротше, типа, на що ви засираєте своє тіло і всяка така річ. Забув би собі щось? Так. Да. Що? Рукава, шию. Хорош. І так, як відносишся до татуювань? До татуювання відношуся нормально, типу, сам увлікаюсь татуїровками, типу, то есть, в дальнейшому планую, типу, забуватися далі, не забувати. То есть, татухи – це круто, то есть, більше я нічого не можу сказати. Як відносишся до татух? Погано відношусь, тому що зараз це стало просто, коротше, мігадико. Люди забувають собі кістюрю для того, щоб показати, які вони класні. Ей, дивись, в мене є бабки, дивись, я класний, я не можу більше ніяк виділитись. І, в общем, все, да, раніше це було дуже класно, це були знаки отличия, елементарно обереги. Не знаю, раніше це мало якийсь сенс, зараз це просто картиночка на тілі. Зачем? Бог дав нам тіло, ми його засираємо. Ребята, ви що? Що лучше, бабочка на спині чи безконечність на руці? О, лучше вайбку, блядь. За рекламу потім мені доплатиш. Бабочка на животе или бесконечность между пальцев? Бабочка в печени, самое то, по-моему. Пики точёнее, чем бабочка на пояснице. Ну, я предпочитаю бабушек. Ну, бабушек тоже я иногда предпочитаю. Ну, наверное, бабочку не на моей пояснице. Принято. Дверні ручки на ягодицах чи інь-янь за вухом? Повністю забиті рукава. Що краще, купола на спині чи бабочка на поясниці? Спорний вопрос, то есть, типа, купола на спині чи бабочка на поясниці? Чи знак безконечності між двох пальців? Може, паутинка на локті? А, ні-ні-ні, я не помітив. Де забувався, ну давай. Но... Тату-салон «Чорний лебідь». І хорош. Я б вибрала усі дверні ручки. Yeah.